Вітаю, провів тест порівняння онлайн на WhatsApp і на відео із власником Оерікса, який хоче взяти собі Квінокса. Ціль така, дрібні цілі в основному, тому в нього і на Оеріксі така кутушка. Друге, в нього ґрунти чорноземи. Далі, у піщаних ґрунтах результати будуть на користь ось цього приладу, а пісок з глиною то взагалі в декілька разів, напевне, цілі може бути краще, коли прилад стабільно працює. Поїхали. Давайте візьмемо Оерікса. Суть яка в нас? Я щойно проводив тест порівняння, його теж можна подивитися по запиту Xterra і X45. І увімкнув Оерікса і теж продемонстрував цей тест. Тепер ми що будемо робити? Нас цікавить саме 30 кГц. Дискрим 0. Чуйка 97. Перемикаємося на 30 кГц. 30 кГц. На прохання людини робимо зміщення. Орієнтовно до 28. 27,3. Залишаємо нас стабільно. Швидкість. Швидкість залишити універсальну 2 на чорноземі. На легших ґрунтах можна 1. Але то він на чорноземах вихажує, тому 1. Далі, баланс ґрунта. Перевіримо ямку. Мовчить. Кричить. Забагато. Класично майже на таких ґрунтах. 76 трішки плутає. Йдемо до дрібних цілей. Неглибока дрібна ціль, поверхнева. Відразу проблема з VDI, якщо ціль глибока. Ну, от такий він Оерікс чи Деус на глибокі цілі. Вони VDI-ки такі не дають. Ми провіряли на 14 кГц. Скіфський НАК він не бачив. На 30. Ось де ціль. Бачимо в нас. Ось вона виділена. Теж не дотягує. Хоча на 30 от впритул піддьоргується. Можна такі сигнали перепровіряти. Але з проходу не бере, вже коли штерти об ґрунт. Це на 15 плюс сантиметрів скіфський НАК вже в сухому ґрунті, зверніть увагу. Хрестик маленький, часів Київської Русі, теж 15 плюс сантиметрів глибина. Ну, з проходу не те, щоб, але в притул, чи навіть 2 сантиметри, чітко бачив, звичайно, без VDI. Добавимо ще мідну монету сюди до тесту. Потрібно Xterra прибрати, щоб нам не заважала. Перепровіряємо. Мідною монетою взагалі проблем немає. На висоті 3-4 см завжди майже є сигнал. Вимикаємо прилад. До 5 хвилин ролик. Тому в мене задача справитись, увімкнути, швиденько підлаштувати прилад на програмі самий глибокий на дрібні цілі. Чутливість універсальними, от запитували, які в пошуківці 24, так і залишаємо. Дискримінацію не чіпаємо, щоб нам не годіло на ґрунт. Канал відлаштовувати не будемо, в нас стабільно прилад працює. Хоча ближче до цивілізації і телефони мобільні, більше фантомний саме Equinox, ніж Оерікс. 64, навіть якось занизько. Швидкість 3, ми давали оптимальну феррум 0. Спробуємо пройтися. Мідна монета. Не гірше у Оерікса, можливо, навіть трішки краще. Тепер дрібна ціль не глибока. Є VDI. По визначенню типу металу по дискріму просто порвав Оерікса. По дрібній цілі з більшою кутушкою. Вологому бачив, не те, щоб з прохода, но бачить краще. А цю то можна виявити з прохода. Но в сухих ґрунтах краще саме цей прилад,
От,